бесіда з Христиною Пазюк. Вітаю, друзі! Зима на календарі і погода в Україні справді почала бути зимовою, але завжди є можливість гайнути в літо. Для цього, щоправда, варто знати, які країни приймають громадян України та які документи потрібно мати з собою. Ну і зрозуміло, що перед кожною поїздкою за кордон потрібно визначитись з ціллю – відвідати ту чи іншу країну. Чи це буде робота, чи звичайна подорож, можливо, просто шопінг, прогулянка. Тобто вже виходячи з цього, необхідно визначитись з тим, яка віза буде необхідна. Хідна для конкретної ситуації. І розібратися в даному питанні нам допоможе людина, яка є компетентною в цьому питанні, вміє професійно працювати з візами. Це Романа Козловська-Марцинків. Вітаю вас, пані Романе. Як настрій? Вітаю. Настрій чудовий, зимовий. Передноворічному очікуванні дива. Це супер. Ми в передноворічному очікуванні дива. Є ті, які хочуть гайнути з цього очікування дива кудись в літо. Їм для цього потрібна віза. Я сподіваюся, ви нам сьогодні розкажете все про візи. Так, все постараємося розказати, які цікаві питання. Я думаю, що кожна людина взагалі мала можливість стикатися з візами. Якщо не мала, то, в принципі, може почути, що їй потрібно для цього. Віза, взагалі, це є вклейка в паспорт, закордонний паспорт, який дається, видається візовим центром, тобто її видає консул. І там є зазначений строк, по якій людина повинна заїхати, в'їхати, вона повинна в той термін вкластися і виїхати бажано не до кінця самого терміну. Тобто не перетнути ту межу, тому що будуть потім проблеми. Які бувають типи віз? Є звичайна службова, дипломатична, одноразова, багаторазова, короткострокова, довгострокова. Тобто, загалом дуже-дуже багато видів. Нам потрібно вибирати конкретну візу під конкретну ціль, так? Так, звичайно. Ви маєте оприділитися з того, яка у вас мета візиту, і які у вас супроводжуючі є документи до тої мети візиту, що ви можете прикріпити, що ви можете як консулу додати на рахунок того, що яка у вас ціль візиту і що ви потребуєте, тобто в даному контексті. Тоді вже від того відштовхуючись, ви можете тоді подавати документи і розуміти, з якою метою ви їдете. А хто визначає, відкривати візу людині чи не відкривати візу людині? Як то? Хто править цим всім? Консул править цим всім. Завжди є візові центри, тобто які знаходяться згідно того, в якій області людина прописана. Це йде під прописку. Тобто, якщо ви, наприклад, з Івано-Франківської області прописані, власне, про прописку, а не про фактичне місце проживання, то ви маєте право подавати Івано-Франківську. Якщо ви живете тут, але прописані в Чернігові, значить, ви будете подавати по тому округу. Вам потрібно надсилати документи саме туди. Як добре, що тепер все можна зробити дистанційно і не потрібно буде їхати в конкретну Звичайно, точку України. Звичайно, все новою поштою, тобто немає проблем, пакет документів відсилається, тому тут зовсім немає з цим жодних проблем. Розкажіть детальніше про документи, які потрібно підготувати для того, щоб гарантовано відкрили візу. Дивіться, якщо це є національна польська віза, ми спочатку відкриваємо, взагалі відкривається запрошення, тобто вам видають звідти запрошення з тої країни, яка країна вас запрошує. І це вже так, як підтвердження того, що ви їдете туди. Так? Національна віза, допустимо, вона... Далі ви робите візову проплату, тобто сплата візового збору проходить в банку. Вам передзвонюють з візового центру і назначають дату, коли вам потрібно відіслати документи. До того часу у вас повинна бути вже заповнена онлайн-анкета, роздрукована і заповнена. До неї йдуть акти, заяви, фото, вклеєне фото і обов'язково медична страхівка. Це є обов'язковий порядок, тобто без медичної страхівки може бути таке, що вас просто завернуть документи. Ну і основне, щоб були вони правильно і чітко складені. Так що всі ксерокопії і супроводжуючі документи обов'язкові. Якщо десь знайдуть якусь помилку, гарантовано не відкриють? Ні. Є такі моменти, що просто можуть прозвонити людині, можуть прислати документи, вказавши на помилку, і можна знову відіслати, виправивши ту помилку, чи, наприклад, забули додати якийсь документ супроводжуючий, то ми тоді просто його довисилаємо, і тут немає такої дуже якоїсь глобальної проблеми. Ви казали про візовий збір. Для кожного типу візи він є різним? Ні, він в порядку
здається, 400 чи 600, якось так, в такій ціновій політиці. Все залежить від курсу на той момент, коли людина проплачує, але він йде, в принципі, однаковий для країн Європи, він йде однаковий. Людина оплачує, каже, в яку країну вона їде, і все, під свій паспорт вона оплачує. Важливо, щоб було оплачено під той паспорт, на який подає вона запрошення та візу. Це дуже важливо. Хтось інший не може оплатити? Хіба з паспортом? Хіба з паспортом, і плюс людина вказує свій номер телефону, і передзвонює консулу. Тобто з візового передзвонюють і назначають дату. Це важливо. Які головні критерії для того, щоб візу однозначно відкрили? Головні критерії – це правильно складені документи. Також медична довідка, яка повинна бути відкрита на той строк, по якому є запрошення у вас видано, і на той строк обов'язково повинно бути медичне страхування. Тобто це для країн, мається на увазі Польщі, Чехії, от таких країн, щоб отримати національну візу. Так? Це може бути на 3 місяці віза, може бути піврічна віза, може бути 9-місячна віза, є воєводські візи, які є річні і більше терміном. Тобто це вже більш для тривалого перебування там. А кому візу категорично не відкриють? Чи є такі категорії людей? Категорії людей є такі. Це люди, які є внесені в СІС систему. Є така система, національна система, тобто європейська. Там є перелік, де, якщо ви вказані там, тобто вас внесли в ту систему, по це може бути махінація, підробка, обман по документах. Тобто десь як вас виявили цю таку просто річ, то вас можуть занести в цю систему, і вас буде постійно в базі будете вибиватись. Так само є АЗР-база, це є німецька теж, якщо вас туди внесли, вона буде світитися по всій Шенген-зоні, розумієте? І люди вже, тобто її видно буде, і людині буде проблематично, хіба ви вже зникнете з бази через деякий час, і тоді вже ви можете подаватися, тобто з цим є проблеми. Плюс, якщо ви сертифікація самої документів, тобто якщо людина, наприклад, виявлено в візовому, що людина не їде туди по якійсь причині, що вона запрошення десь підробила, чи паспорт у вас теж може бути підроблений там, і тому все подібне, з цим теж можуть бути проблеми, з цим треба бути дуже уважним, щоб все було добре. Я знаю, що дуже часто є от категорії людей, яким у візі відмовили. Чи можуть вони подаватися потім на візу повторно, і чи може це їм гарантувати, що після відмови їм візу все-таки відкриють? Так, є дуже часто моменти, коли є відмова у візі, і приходить людина, каже, чому так, тому що всі документи були зібрані, але завжди в відмові приходить вам, чому було відмовлено. Тобто є позначено, таким хрестиком є позначено причина відмови у візі. Тому вже людина знає, що їй потрібно ті документи додати. Але дуже часто подається апеляція, тобто зразу на лист по відмові до візи подається апеляція в той візовий, де було робилася віза. І таким чином людина може очікувати на позитивну відповідь. Дуже часто так буває, що через буквально 10 днів вже людині приходить віза. Тобто десь там щось не додивилися, людина підтвердила свій статус, що воно дійсно так, тими чи іншими документами, і все, і тоді немає проблем. На вашу думку, людський фактор тут грає ключову роль? Так, людський фактор теж є у візовому, це неоднозначно, тобто це можна сказати чітко і вірно, тому що були такі моменти, коли все з документами типу все добре, але чомусь є відмова. Ну, тому людський фактор теж якось грає роль, тому що там працюють не роботи, працюють люди, і тому це є можливо. Ну, бувають помилки у всіх. Однозначно. Так, так. Розкажіть нам трошки про режим в'їзду до інших держав для громадян України. Взагалі-то, наприклад, зараз, так як ми всі їздили по біометрії, до карантину їздили всі люди по біометрії, так? Могли мати там до 90 днів перебування в країнах Європи, могли спокійно собі перебувати по своїх питаннях, по туристиці і тому все подібно. Але після того, як почався карантин, країни Європи захотіли, щоб ви мали ціль візиту. Тобто туристика, вона вже так як не проходить. Ви повинні їхати або ви їдете туди на роботу,
Або, тобто, на навчання може бути, так, якщо ви там волонтер ще може бути, тобто такі важливі якісь причини, так. То тепер постійно потрібно запрошення, щоб було, ви можете по запрошенню теж перебувати там до 3 місяців, тобто 180 днів ви повинні перебувати до 90 днів, тобто більше ви перебувати не можете. Далі вам потрібно вже буде віза. Тобто зараз поїхати у Францію, поїсти в круасанів, це вже не є причина. Ні, в період ковіду туристика, так якби вона закрита є. Тому, на жаль, поїсти круасанів поки що в цей ковідний період не дуже. Як правильно оформити візу? Чи потрібно звертатися за допомогою до фахівця, чи все-таки краще пробувати самому зараз робити, зібрати цей пакет документів? Якщо людина компетентна в цьому питанні, і вона має в цьому навики, вона вже стикалася з таким, вона вже подавала декілька раз сама, тобто немає проблем, людина може пробувати сама. Але я би рекомендувала звертатися до фахівця, адже він в той момент знає, які зараз виявилися мінуси, плюси, що можна додати, що можна зробити, як краще. Наприклад, візовий постійно оновлює сайт, VFC Global постійно оновлюється. І згідно цього сайту, де ми видруковуємо анкети, постійно якісь нововведення. Спочатку ми писали все, тільки було на листках, тобто все було від руки написано. Потім вони захотіли, щоб це вже було друковано. Тепер воно вже все онлайн і має таку аплікацію, форму аплікації. Тобто все воно міняється майже кожного місяця, може змінюватись. Тому людина не може знати таких нюансів, якщо вона з тим не працює кожного дня, не стикається кожного там часу. Тому я би рекомендувала до фахівця краще переплатити, але ти знаєш, що фактично все було зроблено для того, щоб тобі відкрили візу. Це, знаєте, мені трішки нагадує медичну систему. Ти можеш випити будь-яку таблетку сам, але краще все-таки звернутися за рекомендаціями до лікаря. Так, так само тут. Так, так. Чи гарантує наявність візи в'їзд в іншу країну? Ні, не гарантує, тому чому? Що є така справа, як на кордоні. По деяких причинах вас можуть просто не впустити. Тому віза ніколи не гарантує, що вас впустять обов'язковому порядку. Тому... А як можна збільшити свої шанси на отримання візи? По-перше, вести себе, тобто, скажімо так, щоб ви не викликали якоїсь підозри, ви не викликали загрози, що ви везете якусь загрозу в ту країну, що ви якийсь терорист там, чи ще щось. Тобто, щоб по вашому вигляду було видно, що ви їдете з тою ціллю і твердо стояли, не плуталися в своїх відповідях і твердо стояли на своєму, для чого ви їдете, показували супроводжуючі документи. І все, в принципі, але є різні випадки, тобто прикордонники вже мають собі своє бачення того, є чи когось впускати, чи не пускати, тому це вже не від нас залежить. Якщо ми знаємо ту мову, в яку ми хочемо, країни, в яку ми хочемо їхати, це відіграє ключову роль? Мова? Ні, хіба у вас є підтверджуючі документи по тому, що ви маєте нащадків там, що під час, можливо, депортації у вас були, наприклад, так до Ізраїлю. Є багато моментів, коли здають документи і роблять своїх родичів, там шукають, так, і таким чином налагоджують цей родинний зв'язок. Так само з Польщею є Польща, карта поляка, якщо дуже багато нас людей знає, бо дуже багато тут на Галичині, власне, живе людей, які мають родини, які були переселенцями, власне, я теж маю, і під неї роблять карту поляка, яка дає багато перспектив, в принципі, в Польщі. От. А так, в принципі, мова, воно трошечки десь галочку там покладе, але не настільки. Не суттєво. Не суттєво, так. Ще таке питання. Термін перебування в Європі досяг 90 днів. Чи можна ще відкривати візу? Якщо у вас було це тільки біометрія, чи віза мала бути? Тобто, біометрія. Якщо біометрія, ви маєте приїхати, перетнути кордон, приїхати додому, щоб вам знов дали запрошення, наприклад, ви вже працюєте. Я розумію, що якщо людина 90 днів більше хоче перебувати в тій країні, це означає те, що вона тільки там працює. Тобто туризм 90 днів більше, не актуальний. Так, звичайно. Яка людина собі може дозволити більше 90 днів відпочивати? Тому, переважно, це є робоча віза. Тому вам потрібно власника, в якого ви працюєте, просити про те, щоб він надав вам запрошення від тої фірми,
з ким ви працюєте. От, і запрошення видається на певний термін, він уже там коригує його, скільки він може видати вам запрошення від тої фірми. І тоді ви можете тут вдома подавати вже на візу. В принципі, нема проблем. Ну, це стосується лише тих, хто працює легально за кордоном. Так, звичайно, тільки тих, хто легально. Якщо я хочу поїхати за кордон з дитиною, мені для дитини потрібно відкривати візу? Чи тільки достатньо моєї візи? До 14 років обов'язково дитина супроводжується старшим, або мають бути нотаріально підтверджені документи від опікунів, від двох батьків. В принципі, дитині зараз колись вклеювали в паспорт дитину, вклеювали мамі там чи татові, який з нею їхав, вклеювали. Тепер у кожній дитині робиться так само її паспорт свій, тобто біометрика робиться, все з фото, все як повинно бути. Тільки воно йде короткостроково, воно йде тільки на 4 роки дитині робиться, через 4 роки знову поновлюємо. Це так до 14 років? Так, до 14 це тільки супроводжується, а взагалі-то до 18, до повноліття, тобто робиться цей дитячий, скажімо так, проїзний. Ну, він такий самий, в принципі, іде, як і в нас. Віза в чистий паспорт. Є шанси її отримати? Чи все-таки страшно трішки? Звичайно, є. В нас було дуже багато випадків, коли люди отримували візу на чистий паспорт. Деяка боязнь трошечки була, але, в принципі, це не є така суттєва різниця. Якщо людина ніде не засвітилася, скажімо так, по базі, по системах, що вона десь не перетинала не там і чи ще щось, тобто не було з цим жодних проблем. До речі, про цю систему ми можемо переглянути десь список цих людей в інтернеті, чи це є доступ тільки в консульстві? Ні, доступ тільки в консульстві, тобто ми не маємо цієї бази, тобто вони тільки бачать, хто, що, в них висвічується, скільки у вас закордонних паспортів, що теж немаловажне такі питання. Тобто ми можемо навіть не знати, що ми є в цьому списку, але ми можемо в ньому бути, так? Так, але кожна людина, в принципі, яка мала якісь десь там проблеми за кордоном, я думаю, що людина вже десь відчуває, що вона може там бути, тому що це її попереджають про це звичайно, що є в базі, і я думаю, що людина повинна більш-менш знати про це, що це не може бути так, що вона взагалі там ні сном, ні духом, а вона в тій базі. Тобто такого, в принципі, неможливо. Серед українців, і зокрема коломиян, які зараз найпопулярніші напрямки? Напрямки – це є Чехія, Польща стандартно, Франція, дуже багато виїжджають. Поїсти круасанів? Ні, більше працювати. Бельгія теж дуже цікава, і Швеція та Бельгія. Бельгія – дуже високооплачувальна країна, тому дуже багато, особливо чоловіків, їдуть туди на роботу, дуже потік туди великий. І там люди дійсно отримують непогану зарплатню і досить непогано себе почувають. Тобто краще, ніж Польща, Чехія – це є Бельгія. Ну, зараз здебільшого їздять все-таки з метою працювати, ніж з метою відпочивати. Так, звичайно, більшості їдуть на роботу, тобто потрібно утримувати сім'ю, і багато хто їде з метою працевлаштування. Пані Романа, з візами, ми, здається, розібралися, але я знаю, що ви займаєтесь ще страхуванням. Це так? Так, звичайно. Давайте ми поєднаємо все-таки дві теми про медичне страхування. Розкажіть нам детальніше, що це таке, для чого потрібне? Медичне страхування взагалі потрібно будь-якій людині, тому що людина, може, їй не знаєш, що чекає тебе завтра, яка хвороба, не дай Боже, спіткне, чи ще щось. І коли стався якийсь випадок з тобою, людина може подати на відшкодування витрат. Тому це такий, знаєте, наш якби на завтра, так як залог того, що ви будете мати кошти для продовження свого лікування, так? Я знаю, що ця послуга, от медичне страхування, є дуже популярною за кордоном. Ну, вона практично є в усіх країнах і забезпечується на державному рівні. Чи є вона популярною в Україні і чи забезпечується вона в Україні на державному рівні? Дивіться, в Україні є всього 3% людей, які є застраховані. В Польщі це є 33%. Тобто ми десь вже йдемо туди, але нам ще трошки далеко. В таких розвинених країнах, як там США, Англія і тому все подібне, тобто в великих країнах, так, там вже рівень іде 80-95%. Тобто вони наближені до 100. Так, звичайно, є люди, яким не можна, взагалі не видається медичне страхування по тих чи інших їх хворобах, тобто які мають перелік якихось хворіб, такі, які не підлягають страхуванню.
Але в більшості випадків це є фактично всі застраховані, тому що коли ти звертаєшся в клініку будь-якої країни, і там обстеження, навіть саме обстеження, є дуже дороговартісне. Тому всі знають і всі це роблять, всі застраховані, всі мають медичне страхування, тому що розуміють, що це дуже дороговартісний навіть сам прийом просто до лікаря. Тобто медичне страхування, воно покриває все. Прийом, консультацію, лікування, так? Ми просто мали платити якийсь збір, і воно мало покривати нам це все. Так, воно, в принципі, покриває, там є просто різні види медичного страхування, але, в принципі, воно має покривати, так. Взагалі, навіть такі травми, як скол зуба, допустимо, яка відбувся, наприклад, в мене, і подано було на відшкодування, відшкодовується навіть таке, що скол зуба, який банально був від кісточки персика, тобто так, і навіть такі речі. А вже про більш глобальніші проблеми, то і взагалі немає мови, тому що там йдуть при діагностуванні, наприклад, якоїсь такої критичного захворювання, як онкологія, то на самій стадії діагностування іде виплата, тобто людина вже має чим лікуватися. Це є важливо в наш час, щоб не писати пости у Фейсбук, не в церквах не збирати кошти і не знати, чим завтра лікуватися. Це є дуже важливо для людей. Які документи потрібно підготувати для того, щоб застрахувати своє життя, своє здоров'я в Україні? Документи потрібні, тобто ви маєте паспорт, ви маєте кошти, звертайтеся до фінансового консультанта, до страхового консультанта, обговорюйте всі деталі, що, з чим ви хворіли протягом життя, які були якісь захворювання такі важливі, тобто такі, можливо, операції, хірургічні втручання. Все ви проговорюєте це з своїм фахівцем. Ви це все проговорюєте, він уже згідно того вибирає перелік тих хворіб, можливо, у вас було захворювання якісь генетичні, чи онко, чи це там цукровий діабет. Тому це важливо прорахувати в тому, що ви в списку в своєму включаєте. Тобто, коли ви підписуєте заяву з компанії, ви повинні прописати, що ви хотіли бачити. Тобто, чи діагностика онкозахворювань, така-то сума. Тобто, від того вже буде відштовхуватися перелік цих хворіб. І людина, наприклад, на цій стадії повинна це все чітко вказати. Обов'язковим моментом є вказати то, що у вас були, наприклад, якісь такі важливі захворювання, і ви це не приховали. Тому що коли подасть запит фірма, може вам і відмовити. Так само компанія може відмовити у самому страхуванні медичному через те, що ви десь цей момент просто хотіли заховати, скажімо так, і недостовірно інформацію подали. Тому це дуже важливо сказати, чим перехворіли і все це, тому вони вже тоді дивляться, на що ви можете претендувати по медичному страхуванню. На які ситуації медичне страхування не розповсюджується? Ситуація може бути, коли на передовій вояка стоїть з автоматом, в принципі, на нього не розповсюджується, тому що він в зоні воєнних дій і тут не покривається так страхування. В принципі, ще може бути момент тоді, коли людина, наприклад, хворіє, має кардіостимулятор і має проблеми з серцем. В такому випадку фірма, компанія надасть їй захист від всіх інших органів там хворіб, так? Але на серцеві хвороби воно просто не буде розповсюджуватись, тому що в людини тут вже є така проблема, яка, в принципі, не виліковується, так? І ми розуміємо, що на це захист не може розповсюджуватись. На всі останні органи буде розповсюджуватись по всіх інших хворобах, які не дотичні до серцевих. Розкажіть нам про гроші. Які суми потрібно вносити там раз в місяць, раз в півроку? Скільки це буде нам коштувати, оце медичне страхування? Все залежить від того, яку людина вибере, скажімо так, собі як комплектацію. Тобто, який перелік їй потрібен, чи вона вибирає всі, чи вона вибирає конкретні якісь хвороби, які можуть її стосуватися, вона вже собі прогнозує. Якщо вона хоче все, це трошки більша сума. Сума все вже конкретно тільки йде під конкретну людину. Сплачувати можна кожних 3 місяці квартально, можна сплачувати кожних півроку, можна сплачувати просто раз у рік і забути про неї.
От, тому все індивідуально під людину. Вже людина розмовляє з консультантом і знає, яка її страхова сума, чи її задовільняє, чи вона хоче бачити, щоб та виплата була в неї більша. Допустимо, там онкозахворювання, так, виплата, допустимо, там 200 тисяч, але вона хоче бачити більше, то вона собі покриття робить більше. Тобто все залежить від того, як людина це бачить, наскільки вона розуміє цю проблему, наскільки вона бачить, що це воно потрібно чи не потрібно, це вже виходить від тої людини. Ще розкажіть, як здійснюється ця виплата? Куди потрібно звертатися, якщо там якась сталася непередбачувана ситуація чи та ж сама хвороба? Завжди в заяві, коли видається, коли ви вже отримали поліс страхування, ви завжди в заявці маєте номера гарячої лінії. Якщо вас консультував особисто консультант, з вами спілкувався, ви завжди її маєте номер і дзвоните до тієї людини. І говорите, от у мене сталося то-то-то-то. Консультант вам зареєструє, або ви самі зареєструєте ваш страховий випадок, опишете, коли це сталося, як це сталося. Далі вже, якщо людина є на лікуванні стаціонарно, то вона вже після виписки бере всі документи з печатками, з усім, прикріпляється заява, прикріпляється цей документ, ліцензія закладу і відсилається. Зараз, взагалі, це вже простіша процедура, вона відправляється електронним листом, тобто, в принципі, навіть пакетом документів не потрібно відсилати. До 30 днів є на розгляді, якщо є якісь питання, вони перезвонюють, питаються, уточнюючи документи, супроводжуючи, і все, до 30 днів очікуйте на відповідь по вашому питанню. В принципі, досить швидко. На що слід звернути увагу при оформленні страхування? При оформленні страхування слід звернути увагу на той перелік, що саме ви хочете побачити, що саме, як ви хочете себе застрахувати в завтрашньому дні. Тобто ви повинні чітко розуміти, які хвороби можуть, наприклад, спрогнозувати собі, так, які хвороби можуть бути. Наприклад, я знала, що в мене в роду є цукровий діабет по бабусі, і обов'язково це було приписом. Зараз наразі теж є така опція, як госпіталізація при коронавірусі. Тобто дуже важливо, якщо вас госпіталізували і ви лікувалися в лікарні, теж ви подаєте на виплату. Тобто обов'язково берете документи, скільки днів ви пролікувалися, термін лікування, всі виписки берете і подаєте так само на виплату. Зараз це є дуже актуально, тому що дуже багато людей попадає з госпіталізацією. Якщо людина виїде за кордон, вона може скористатися послугами страхівки? Так, звичайно. Там ви звертаєтеся в ту клініку, в якій країні ви знаходитеся. При виписці ви берете всі документи на тій мові, на якій вони зроблені, так, що ви перехворіли, захворіли, чи ще щось, чи отримали травму. До речі, навіть опіки теж входять в цей перелік. Тобто люди на пляжі в Єгипті підгоріли і отримали, так, отримали виплату по опіках. Тобто це теж входить в перелік. І людина привозить сюди, переводить на українську мову і подає так само документи. Тобто з цим немає проблем, в якій країні у вас це сталося. Фірма є міжнародна, тому, в принципі, розповсюджується всюди. Зараз дуже багато є фірм, які займаються медичним страхуванням. Як не натрапити на шахраїв? Тобто ви завжди маєте доступ зараз до дядька Гугла, так, і можна продивитися. Є топ самих страхових компаній, які у світі посіли якесь місце в рейтингу, які постійно оновлюються дані. Тому можна завжди це прослідкувати. Обов'язково цю всю інформацію людина повинна вивчити перед тим, як звернутися до такої компанії. Взагалі п'ятірка лідерів – це є MetLife, TAS, PZU, Unica, RX. Тобто ці міжнародні компанії, які працюють більше 100 років взагалі у світі, і вони вже мають якийсь статус, вони вже мають якийсь за собою досвід, і на них можна просто покластися і знати, що воно завжди працює. Якщо це такі якісь компанії, які недавно, то вже людина бере на свій страх і риск, скажімо так. Тому що як одноденки такі компанії, вони
не актуальні, і тому я вважаю, що ненадійні, так, що людина повинна це все собі обов'язково перед тим, все гарно передивитися, перечитати і достатньо інформації мати про те, що відбувається в світі. Тобто це зараз є все в доступі, в принципі, тому це не є проблема. Пані Романа, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я вам дуже дякую за цю змістовну розмову. Ми сьогодні справді дізналися, для чого нам потрібні візи, куди ми можемо поїхати і, звичайно, як застрахувати своє життя. Хто не встиг почути наш ефір, зможете його переглянути на YouTube-каналі НТК в розділі «Цікава бесіда з Христиною Пазюк». А я нагадаю, гостею сьогоднішнього ефіру Радіо Сейву була Романа Козловська-Марценків. Говорили про візи та медичне страхування. Дуже дякую. Дуже дякую вам. До зустрічі. Надіюсь, ще не раз тут зустрінемося. Я теж надіюся. Дякую. Цікава бесіда.